з ворогами нового порядку, комуністами, соціалістами, а також неарійцями, можна було поводитись, як і досі. Відкоркувавши чергову пляшку шнапсу, есмани пустили її по своєму колу. Захмелілі здоровані у чорній формі поводились так, ніби крім них у вагоні нікого не було. Ані трохи не соромлячись присутності жінок, вони розповідали сороміцькі історії, пересипаючи мову лайкою, і гучно псували повітря, оглушливо регочучи зі своїх неподобств. Ніхто не смів закликати їх до порядку. Карга, як виявилось, була старою дівкою, фройлейн Бохман. Вона відрекомендувалася сусідці, обурювалася, червоніла до кінчиків волосся і сичала, мов гуска на бугаїв, що розважались. Карл, якого вона вилаяла за віддавлену собачу лапу, тихо зловтішався. Ну, коли я, на її думку, не вихований юнак, то чого варті ці чорні ангели із пекла? Послухай, ну, фройлейн, справжні тевтонські жарти. Хоча його обурювала їхня поведінка, зачіпатись із п'яними есесівцями заради червоного носа і мутних очиць фройлейн Бухман було верхом нерозсудливості. Згадавши про запрошення фон Штауфенберга, Карл на наступній зупинці зайшов у сьомий вагон. Але партія в скат не відбулась, бо фон Браухич спізнився на поїзд. Потеревенивши про спільних знайомих, Карл повернувся на своє місце. Хто знає, може сама доля оберігає Карла від ближчого знайомства з графом. Хіба міг він подумати, що цей юнак із чудовими манерами через 10 років спробує знищити Гітлера, підірвавши міну в його бункері? У п'ятому вагоні стало ще гамірніше. Есмани були у такому очманінні, коли неймовірно хотілося служити Фатерлянду, і всі розмови точилися тільки навколо тем службових, близьких і невичерпних. Із їхнього базікання Карл зрозумів, що всі вони із охорони якогось концтабору. «Міхель, ти щеня проти Юргенса!» – бубонів рудий есман із руками усипаними листовинням. «Чим ти хвалися? Чим хвалися? Чи ба він от працював з Тусан для закритих приміщень?» Нічого мудрого у нього нема. Кожен осел може хвицнути підбором униз живота. От коли ти навчишся давати стусана взад, як Юргенс або Еріх, тоді ми скажемо, що ти майстер. Підтримав веснянкуватого другий есман, простягаючи ображеному Міхелю тільки-но відкорковану пляшку. Побачте, що я скоро навчу гірше за ротенфюрера Бутлера. Ось тобі і закон про захист котів та собак, подумав Карл, наслухавшись базікання п'яних есманів. Виявляється, багато хто у Фатерлянді може позаздрити тваринам. Невдовзі есмани, підтримуючи один одного, зійшли на якісь маленькі станції. А Карл ще довго розмірковував про те, що почув від них. Втім, поставив він крапки над «і». Вороги Третього Рейху не заслуговують на гуманне ставлення. Терор конче потрібний. Самими розмовами не примусиш народ робити те, що вимагає від нас фюрер. Коли Карл склав останній екзамен у Дрезден-Нойштадті, з'явився Гуго фон Еккарт. «Збирайся, Карле», – сказав він. «Я умовив вашого генерала відпустити тебе на тиждень. Однаково, до того часу, поки нададуть чин офіцера, ти нятимешся тут без діла». Під час лейпцигського процесу над паліями Рейхстагу Гуго, перебуваючи у числі найближчих помічників Герінга, зробив непогану кар'єру. Йому не дали чин штурмбанфюрера СС. Крім того, і на посадових сходах піднявся на 2 щаблі вгору. Тепер Гуго фон Еккарту змушені були усміхатись навіть ті, хто раніше не хотів його помічати. Карл, зрадівши тижневій відпустці,
гаряче подякував Гуго і миттю спакував чемодан. «Але май на увазі, що ми їдемо не додому», – сказав Гуго. «А куди ж?» – здивувався Карл, недовірливо дивлячись на родича. «Чи не розігрує він мене?» «Я думаю, Карле, використати цей тиждень для твоєї майбутньої кар'єри. Ми поїдемо у Магдебург, політаємо на Клеммі». Примітка. Клемм – легкомоторний літак початкового навчання. «Хай, Гуго!» – радісно вигукнув Карл. Гуго скривився. «Ніколи не кидайся такими словами. Твоя дурість може дорого коштувати. За довгий язик і нерозумні жарти зараз дуже просто сконцентруватись. А що це таке? Попасти в концтабір. Вибач, Гуго, добре, що ми вдвох. Будь обережний у розмовах навіть із найближчими приятелями. Знаєш, скільки з'явилось доносчиків і таємних інформаторів у гестапо? Тому навчись насамперед тримати язик за зубами. У наш час можна зробити блискучу кар'єру, та ще легше. Позбутись голови? Ні з ким не ділися потаємними думками. Навіть найкращі друзі можуть зрадити через заздрість або помщаючись за якусь дрібницю. Під час цієї поїздки в автомобілі Карл почув від Гуго чимало повчань, як треба жити. Від деяких порад тхнуло цинізмом. Але Карл уважно слухав їх, запам'ятовуючи слова наставника. Центр по підготовці льотного складу, створений під вивіскою аероклубу, розмістився на околиці Магдебурга. Із Дрезденського шосе було добре видно біплани, що літали по колу. «Гуго, а ти давно пілотував літак?» «Тижнів два тому. У мене після 30-го року не було великих перерв у льотах. Ти пам'ятаєш мої часті відрядження за кордон?» «Ну, звичайно. Я виїжджав до інших країн, де на правах концесії були розташовані наші льотно-тренувальні центри. В одному із них ми півтора місяці тренувалися разом з Германом Герінгом. Туди ми приїжджали інкогніто, під чужими прізвищами. Разом літали, жили і проводили вільний час. А це, Карле, дуже зближує, набагато швидше, ніж звичайна служба і протокольні банкети. Мені вдалося здобути прихильність товстого Германа, а прихильність нації номер два коштує дорого». Самовдоволено сказав Гуго, навіть не помітивши, що вимовив слово «нації», яке його раніше шокувало. «А Гуго чистолюбний і не дуже розбірливий у засобах для досягнення своєї мети», – подумав Карл. Втім, це відкриття його не засмутило. Він і сам відчував у собі силу чистолюбства. «Чим вище підніметься Гуго, тим легше мені буде зробити кар'єру за його широкою спиною». «До речі, Карле, – згадав Гуго, – як поживає наш Ервін Штімерман?» «О, вже літає в школі Люфтганза». Гуго поклав у рот м'ятну таблетку. «Завдав ти мені клопоту із цим студентом. Насилу відскоблив з нього лайно, яке на нього навішали в університеті. При в'їзді до аероклубу пред'явили документи охоронникам, цивільні костюми яких не могли приховати військової виправки. Айль Гітлер рвучко підняли вони руки, побачивши у Гуго посвідчення штурмбанфюрера СС. На їхніх нахабних обличчях засвітилась повага. Фон Еккарт упевнено орієнтувався на обгородженій території аероклубу. Попетлявши по липових алеях і між складськими приміщеннями, вони виїхали до стоянки літаків. Поставивши автомобіль у затінку, підійшли до літака, що тільки-но підрулив. «А, привіт, Тео!» – звернувся Гуго до льотчика, який вистрибнув із кабіни Бюкера. «Гуго, здрастуй!» – обізвався той.
Не знаєш, де зараз полковник Удит? Навіщо він тобі? Я домовився, що приїду політати на його біплані і повчу ось цього Фенджиха. Гуго кивнув на Карла, який витріщив очі на легкомоторний клем. Примітка. Фенріх. Військове звання випускника офіцерського училища, кандидата в офіцери. Ернста викликали в Берлін. Ну, а машина його вон стоїть. Він розпорядився, щоб її підготували для тебе. Бувай здоров, Тео. Тоді ми пішли. Ого! А що, Удит уже полковник? Здивувався Карл. Так. Герінг узяв його собі у заступники. Такий льотчик, як Ернст, конче потрібен для майбутніх Люфтваффе. Доки викликали механіка, Карл з цікавістю придивлявся до тутешньої організації польотів. Вона не була схожа на ту, із якою він стикався в Люфтспортфербанд. У квадраті, розміченому прапорцями недалеко від стоянки, сиділи і стояли близько тих хлопців. Вони терпляче дожидалися своєї черги, щоб піднятись у повітря. По колу над аеродромом літало 8 клемів і бюкерів. Зробивши коло, аероплани підрулювали до квадрата, і черговий щасливчик сідав у кабіну учбової машини. Політ тривав не більше 4 хвилин, тому черга посувалася досить швидко. Мабуть, зальотний день кожен із них зможе виконати по 5-6 польотів, подумав Карл і поцікавився. Гуго, на скільки годин розрахована льотна програма? На 30. 5 вивізних і 25 годин нальоту самостійних. У нас буде свій літак. Я тобі за тиждень постараюсь дати такий наліт, який вони матимуть за 2 місяці. Витримаєш? Докладу всіх зусиль. Ну, побачимо, побачимо. Все залежатиме від тебе, як будеш опановувати вивізну програму. На планерах у тебе добре виходило. Якщо мене відкличуть у Берлін, тебе тренуватиме Тео. Цей обер-лейтенант – першокласний льотчик-інструктор. А чому у нього таке дивне обличчя? Поранення. Куля зачепила лицевий нерв. Ми з ним літали на Західному фронті. Тео звик до свого обличчя. Ми теж. Та й ти скоро перестанеш помічати цей дрібний дефект. Поки механік готував літак до польотів, Гуго ознайомив Карла із обладнанням кабіни учльота. Розповів про режим роботи двигуна на різних етапах польоту. Сьогодні запуск і пробу мотора роблю я. А ти до завтрашнього дня повинен вивчити оцю інструкцію. І Гуго подав книжечку у темно-синій коленкоровій обкладинці. «У тебе попереду ціла ніч», – усміхнувся він. В загальних рисах Карл був знайомий з Клемом. Цей легкий двомісний літачок міг розвинути швидкість близько 200 км на годину. Порівняно із планером, це була швидкісна машина. Навіть її посадочна швидкість 80 км на годину була більша за максимальну швидкість планера «Гун». «Чи зумію я посадити літак на такій швидкості?» – поділився Карл із Гуго своїми сумнівами. Той засміявся. «Нічого, коли вмієш бачити землю, то добре впораєшся із приземленням. Головне – правильний напрям погляду. 30 метрів уперед і 20 градусів ліворуч від осі фюзеляжу. Перший ознайомлювальний політ повністю виконую я. Ти м'яко тримаєшся за важелі керування, відчуваєш, як це робиться, і не заважаєш мені пілотувати. Придивляйся до району польотів, а я покажу тобі вищий пілотаж. Чудово, зрадів Карл. Його давня мрія починала втілюватись. Рудич був діловою людиною. Виявляється, він не забув про свою обіцянку, яку дав 2,5 роки тому. Засукавши рукава, Гуго
сходу брав бика за роги. З відвертих висловлювань фон Еккарта Карлові ставало зрозуміло, що керівництво Рейху почало створювати військово-повітряні сили. Німеччина зараз має гостру потребу у льотних кадрах. Ті льотчики, яких ми могли зберегти після війни, це крапля у морі. Їх ледве вистачає для інструкторської роботи. Навіть я вимушений навчати молодь, хоча обіймаю високу посаду у Рейхсвері. Але це мій обов'язок старого члена НСДАП. Шурин не тільки навчав Карла льотної справи, але й просвіщав в інших питаннях. Поки заправляли літак бензином, готуючи до наступного виліту, вони відходили в бік і, лежачи на траві, диміли сигаретами. Гуго продовжував уводити Карла у курс подій. Для цього йому не треба було розголошувати державну таємницю. Масштаби будівництва військово-повітряних сил набрали такого розмаху, що вийшли за габарити секретності. Приховати створення Люфтваффе від союзних спостерігачів було важче, ніж ослу сховати вуха. Підготовка льотчиків ведеться з великою інтенсивністю. Ти, Карле, цьому свідок тут, у Магдебурзі. А в нас 7 таких аероклубів. Крім того, підготовкою льотчиків займається морський орел у Варнемюнде і школи Люфтгаза. Коли Ервін закінчить її, він буде військовим льотчиком? Не обов'язково. Після закінчення школи йому присвоїть звання унтер-офіцера резерву. Щоб стати лейтенантом, Ервінові доведеться добряче послужити. У тебе з цією справою виходить краще. Гермайор, літак готовий до польотів, доповів механік. Гаразд, сказав Гуго, підводячись. Давай, Карле, натискай. Нам треба швидше підготувати з тебе пілота. Зараз складається така ситуація, що запізнюватись не можна. І Карл літав, доки голова не ставала важкою, мов чавун, а у вухах з'являлося комарине дзищання. Зради льотної кар'єри варто було потрудитися. Розділ 3. Гуго фон Еккарт мав рацію. Не встигли до влади прийти націонал-соціалісти, як Версальський договір розповзся по всіх швах. Карл фон Ріттен, який став на той час кандидатом НСДАП, пильно стежив по газетах за подіями в Рейху і за рубежем. Рідкі зустрічі із Гуго не минали безслідно для нього. Шурин робив усе, щоб сформувати в юнака націонал-соціалістський світогляд, зробити його таким же фанатичним прихильником ідей Гітлера, яким був він сам. І треба сказати, що Гуго робив це не без успіху. Зерна, що падали на ретельно оброблений і удобрений ґрунт, давали паростки. Карл із захватом схилявся перед політичним генієм фюрера, який, уміло використовуючи жупел більшовицької небезпеки, добивався для Німеччини все нових поступок з боку держав Антанти. Урядам Англії і Сполучених Штатів вигідно мати сильну Німеччину, казав Гуго під час одного зі своїх приїздів у Дрезден, як бар'єр від біль небезпеки. Франції ця ідея теж подобається, але французи бояться нашого посилення, бо пам'ятають слова фюрера про те, що Франція – смертельний ворог німецького народу. Це з Майн Кампф. Гуго змахнув невидиму пушинку з мундира і продовжував просвіщати Шурина. Зрештою, французи все ж подолали своє вагання і приєднались до думки англійців і американців. Більшовиків вони бояться більше, ніж цитат нашого фюрера. Газети, які Карл уважно переглядав, рясніли відвертими заявами західних держав.
з радянською Росією. Німеччина – останній оплот проти Червоного потопу. Їй потрібні танки і літаки. Вакуум сили, що утворився в Німеччині, може бути причиною того, що більшовицькі орди захоплять Західну Європу. Світова криза, що охопила капіталістичні країни, менше відбилась на Німеччині, бо, побоюючись краху і нової революції, її звільнили від виплати репарацій та боргів за позички. З-за океану попливли потоком нові доларові ін'єкції. Дюпон, Рокфеллер і Форд вклали величезні капітали в ті галузі промисловості, без яких неможливе нарощування воєнного потенціалу. Карл фон Ріттен був вельми далекий від того, щоб тримати руку на пульсі економіки Рейху. Але й він помічав за непрямими ознаками, як Фатерлянд почав наливатись хижою силою, як у нього відростали зуби, вибиті Версальським договором. Весною 1933 року робота Женевської конференції по роззброєнню зайшла у безвихідь через гостру незгоду її учасників. Одного разу, переглядаючи фелькішер Беобахтер, Карл побачив фото Муссоліні у його робочому кабінеті Палаццо Венеція. Дуче, випнувши булижну щелепу, підписував пакт чотирьох в оточенні усміхнених послів Англії, Франції та Німеччини. Тут же було наведено текст пакту. Третій пункт його говорив: Італія, Франція і Великобританія заявляють, що у тому разі, коли конференція по роззброєнню матиме тільки часткові наслідки, рівність прав, визнана за Німеччиною, має дістати ефективне застосування. Ох, вигукнув Карл, прочитавши цей дозвіл на озброєння Німеччини, злегка замасковане димовою завісою дипломатичних викрутасів. Саме цього не вистачало нашому фюрерові. В середині березня 1935 року Радіо Рейху і всі газети оповістили світ, що в Німеччині прийнято закон про створення Вермахту. Віднині вводився загальний військовий порядок і встановлювалась чисельність сухопутної армії у мирний час у кількості 36 дивізій. Версальський договір був остаточно розтоптаний. О, радів підполковник фон Гільзе, з такими силами ми можемо почистити зуби декому з сусідів. У квітні надійшов наказ відрядити лейтенанта фон Ріт до Магдебурзького льотно-тренувального центру. Знову спрацював прихований механізм, наважелі керування якого натиснув Гуго. Маючи таке становище і зв'язки, зробити послугу Карлові йому було зовсім неважко. Після приїзду у Магдебург необхідно було пройти льотно-медичну комісію. Минули ті часи, коли Блеріо літав через Ла-Манш із коспорами в кабіні, не встигнувши одужати після аварії. Якщо в роки світової війни до авіації нерідко йшли люди з покаліченими ногами, непридатні для служби в піхоті, то тепер до здоров'я пілотів ставились підвищені вимоги. Ледве не один із 10 юнаків міг задовольнити ці вимоги. Уже висновок, придатний до служби в авіації, підносив щасливця над його менш удачливими приятелями, яких не пропустили лікарі. Однак не тільки здоров'я було втім причиною. Чимало хлопців було відбраковано есесівськими ескулапами, які не вважали за потрібне надіти білі халати на ошатні мундири. Ці медики в лапках робили тільки їм зрозумілі маніпуляції, обстежуючи кандидатів у льотчики на предмет, щоб визначити їх належність до арійської раси. Вони старанно вимірювали, звіряючись із таблицями, об'єм черепа, відстань між очицями, форму носа, губів тощо. Для декого з хлопців ця перевірка, як виявилось, стала непереборним бар'єром на шляху до кабіни літака.
До авіації брали тільки тих арійців, чистота крові яких не викликала сумніву. Так в імперії створювалась ще одна еліта. Еліта нації номер 2. Карл радісно зітхнув, коли закінчилось лікарське обстеження, хоча цю процедуру проходив не вперше. Фон Ріттена зарахував до себе ульотну групу обер-лейтенант Тео Рейнгард, із яким він познайомився минулого року. Карл із задоволенням пригадував польоти із ним на клеймі. «Ну що, бароне, ви не забули ж, де в літаку розташований сектор газу?» – запитав він, усміхаючись своєю однобокою усмішкою. «Ані трохи, гер обер-лейтенант», – відповів Карл, радіючи, що потрапив у його групу. «Вивчайте моноплан Ардо-96. За тиждень почнемо вивізну програму», – сказав Тео, набиваючи люльку турецьким тютюном. Тут, у центрі, Карл зустрів своїх знайомих із загону «Гітлер-Югенд», забіяку Руді Шмітта та його дружка Ганса Хенске. Не можна сказати, що це була зустріч давніх приятелів. Для того, щоб показати кандидатам у льотчики їхнє місце під сонцем, лейтенант фон Ріттен півгодини тренував їх віддавати честь і пересуватись по місцевості на напівкарачках. І тільки після того, як хлопців пройняв третій піт, зволив поцікавитись новинами про спільних знайомих. Велике діло – пруська система військового виховання. Тут відразу стає зрозуміло будь-якому кретину, хто начальник, а хто ні. Мав рацію Гуго, порадивши передусім здобути офіцерський чин. Адже він давав не тільки високозабезпечення, але й владу над підлеглими, загальну повагу з боку цивільних. Наступного дня Карл та інші кандидати-льотчики, що прибули для навчання, почали опановувати теорію польотів. Моноплан Ардо міг розвивати швидкість близько 300 кілометрів. Але тепер, після польотів на клеймі, Карла це не бентежило. Успішно закінчивши курс А, він повірив у свої здібності. Його інструктори Гуго фон Еккарт і Тео Рейнгард не стали тоді переконувати у помилковості цієї думки. Але Тео вважав своїм обов'язком застерегти учльота від зрозумілості. «Ви, Фенріху, з часом навчитеся літати пристойно. Однак тільки в тому разі, якщо не вважатимете, що вам і дідько не брат. Немає межі льотній майстерності, як немає межі у мистецтві музикантів і художників. Усе здобувається працею, льотною практикою. Але, край Боже, з'явиться думка, що ви все збагнули і вам можна робити все. Авіація не терпить зазнайок. Вона неодмінно вибере момент і зробить підніжку. Не щується, як буде повний рот землі. Тому ставтесь до польотів серйозно. Будьте завжди напоготові, щоб вийти з будь-якої халепи, першого ліпшого сюрпризу, який може піднести літак. Карл добре запам'ятав слова цього чудового педагога із зовнішністю великого Януса, краще за якого у Німеччині літав, напевне, тільки один пілот – Ернст Удет. Карлові, що піднявся в повітря із Гуго і Рейнгардом, впадала в очі різниця в чистоті виконання елементів польоту. Родич його, що літав від випадку до випадку, орав небесні ниви досить незграбно. Герінг діждався, поки, шкотельгаючи по килимовій доріжці, Геббельс зникне за дверима кабінету фюрера. Рейхсміністрові хотілося вирішити кілька питань з Гітлером без будь-яких свідків і тим більше зацікавлених осіб. Він побоювався перешкод з боку військового міністра Бломберга, фюрера СС Гіммлера і адмірала Редера, командуючого флотом Рейху. Кожного окремо він не боявся, але об'єднавшись проти нього,
Вони могли умовити фюрера не надавати більших пільг для військовослужбовців військово-повітряних сил. «Слухаю вас, Германе», – сказав Гітлер, коли той поштиво зупинився біля його столу, тримаючи в руках об'ємисту папку. «Мій фюрере, прошу дозволу доповісти проєкт форми для військово-повітряних сил, знаків розрізнення, штатну структуру і перелік вимог, що пред'являються до кадрів Люфтваффе». Герінг розіклав на столі альбоми з малюнками білявих красенів, одягнених у сіро-блакитну уніформу. Гітлер повільно гортав альбоми, переглядаючи їх під лупу. Герінг давав пояснення. Колір форми службовців Люфтваффе відрізнятиметься від кольору форм армії і флоту, бо це новий вид збройних сил, наша головна ударна сила. Крім форми, кашкети, пілотки, взуття – все ідентичне загальній армійській формі. Навіть каски особового складу Люфтваффе, вони будуть синього кольору, ніяких додаткових витрат на форму одежі не передбачається. «Це розумно», – схвалив Гітлер. «Зверніть увагу, мій фюрере, на нагрудний знак належності до військово-повітряних сил. Він відрізнятиметься від звичайного орла, якого носять інші роди військ. Авіаційний орел косий, трохи розгорнутий у профіль і тримає у пазурах не вінок із свастикою, а саму свастику. Знак носять на правому боці грудей. А це що таке?» Гітлер показав олівцем на крилату емблему під лівою кишенею. «Це значок льотчика. Його носитимуть тільки члени льотних екіпажів». «Добре, Германе, добре. З формою одягу я згоден». Тепер Герінгу треба було вирішити головне питання, задля якого він лишився після наради. Він сів у крісло, що увігнулося під його вагою, і розв'язав тасьми тонкої червоної папки. «Тут, мій фюрере, проєкт штатної структури авіаескадр та авіагруп». Він поклав перед Гітлером кілька аркушів із текстом, надрукованим дуже великим готичним шрифтом, розрахованим на підсліпуватого фюрера. Гітлер відсунув аркуші. «Доповідайте, Германе, на словах суть питання». «Ескадра, мій фюрере, повинна складатися із трьох авіагруп і відповідати за чисельністю російській авіабригаді». «А скільки ж у ній буде літаків?» «У бомбардувальній – сотні, а у винищувальній – 120». «Далі, далі». Гітлер, мабуть, кудись поспіхав. Герінг помітив, що він кинув погляд на камінний годинник. Це підбадьорило його. Отже, не буде прискіпливо коперсатись у дрібницях. «Авіагрупа, – сказав він, – основна тактична частина буде складатися із трьох штафельн загонів, які, у свою чергу, підрозділяються на ланки. У ланці винищувальній – 4 літаки, а в бомбардувальній – 3. «Гаразд, Германе, гаразд. Що там ще?» Герінг, піднявши важкий зад, який заповнив увесь простір між бічними спинками крісла, дістав із папки ще кілька аркушів паперу. «І нарешті, мій фюрере, перелік пільг для льотного складу та вимоги, які ставляться до кадрів Люфтваффе». «Ці документи, Германе, ви могли б підписати самі. Чому я повинен займатися питаннями, які входять у сферу службової діяльності рейхсміністра Герінга? Мені не хотілося цього робити, не заручившись вашою згодою. Це вже буде стосуватись деяких додаткових фінансових витрат, пов'язаних із стимулюванням льотної праці». «Добре, давайте ваші папери». Гітлер почав уважно читати, зрідка роблячи помітки на полях
товстим червоним олівцем. Прочитавши документ, Гітлер задумався, втупивши погляд у портрет Фрідріха Великого, що висів на стіні. Герінг терпляче ждав, не насмілюючись переживати мовчанку, що надто затяглась. Він знав, що зараз на нього можуть посипатись підступні запитання. Від того, як він зможе на них відповісти, залежатиме доля документа. Він непомітно витягнув невеличкий аркуш паперу із довідковими даними. Яку платню, Германе, ви, як начальник прусської поліції, даєте рядовим есманам? 60 рейхсмарок, мій фюрере. Удвічі більше, ніж заплатив Понтій Пілат Іуді за сина Божого, дозволив собі пожартувати Герінг. Так, а скільки марок збираєтесь платити рядовому льотчикові? Мій фюрере, рядовий льотчик у нас буде як мінімум унтер-офіцер. Добре, то скільки ви збираєтесь платити вашому рядовому унтер-офіцерові? 100 марок і 75 додаток за роботу у повітрі. Точніше, це плата за страх. Ну, от бачите, льотчик у вас буде одержувати майже потрійну платню есмана. Всі молоді й дужі хлопці розбіжаться від Генріха Гіммлера і оббиватимуть пороги Люфтваффе, знаймаючись до вас на роботу. А хто ж охоронятиме нас? Мені здається, Германе, що ви перестаралися з пільгами для ваших льотчиків. Гадаю, що незабаром мені доведеться відбиватись від Гіммлера, Бломберга і Редера, які, щоб зберегти свої кадри, теж зажадають для них добавки до платні. Мій фюрере, я передбачив це питання. От мотиви, які ставляться кандидатам до вступу у Люфтваффе. Можете впевнитись, що нам підійде далеко не кожен молодий і дуже німець, який запропонує свої послуги. Гітлер пожував губами і ще раз переглянув перелік. Чи не занадто жорсткі вимоги щодо здоров'я? Де ви візьмете стільки ідеально здорових юнаків? Мій фюрере, ми не маємо права брати до військово-повітряних сил кволих, яких через 2-3 роки доведеться звільнити від польотів за станом здоров'я. Це буде невиправдана витрата дорогоцінного літакового ресурсу і авіаційного бензину. На цьому ми заощадимо набагато більше, ніж на пільгах для льотчиків. Герінг глянув у шпаргалку і упевненим голосом почав розвивати свої думки. Щоб створити для Німеччини найкращий у світі військово-повітряний флот, мені потрібні добірні люди. Вони мають бути не лише ідеально здорові, хоробрі і агресивні, але й до самих кісток просякнуті великими ідеями націонал-соціалізму. Герінг відчував, що Гітлер починає вагатись. Ще трохи, і фюрер схвалить мої пропозиції. Ці найкращі перевірені кадри зроблять Люфтваффе найефективнішим видом Збройних сил. Герінг пустив у хід все своє ораторське красномовство. Я маю намір створити військово-повітряні сили. Настане час обрушитися на ворога, наче караючи десниці відплати. Ворог повинен вважати себе переможеним ще до того, як розпочне битву. Досить, Германе, досить, зупинив його Гітлер, який найбільше любив слухати, коли ораторствував його власний голос. Ви мене переконали, але я вам хочу дати кілька порад. По-перше, встановіть контакт із Геббельсом. Необхідно буде повідомити у пресі про те, що у нас створено військово-повітряні сили. Настав час заявити про це на повний голос. Німеччина вже не той побитий собака, що підгортав хвоста при кожному окрику версальських диктаторів. По-друге, треба
уніформу, підвищене грошове утримання, цікаві польоти на найкращій у світі техніці і пільги, збільшені відпустки, санаторний відпочинок тощо. По-третє, рекомендую для цього ширше використовувати ваші журнали «Адлер» і «Люфтвельт». Який у них тираж? 40 тисяч. Збільшіть до 100 тисяч. Не шкодуйте коштів на рекламу. Кіно, радіо, пресу. Але це вже по лінії Йозефа. Коли до цієї справи докладе рук Геббельс, то до вас прийдуть справді добірні юнаки. Окраси німецької раси. Гітлер простягнув руку. Бажаю успіху. Не забудьте підготувати на завтра вашу заяву для преси про створення Люфтваффе. Вона має справити значуще враження. Слухаюсь, мій фюрере. Герінг зібрав папери і, рвучко піднявши руку в нацистському вітанні, вийшов з кабінету. Він тішився. Тепер йому була не страшна коаліція Гіммлера, Бломберга і Редера. У приймальні його чекав ад'ютант. Він поштиво звільнив шефа від паперів і рушив за ним, ідучи позаду за два кроки. Майбах, ескортований есесівцями, зупинився біля парадного під'їзду будинку, де розмістилося недавно створене Міністерство авіації. Шофер у формі унтерофіцера Люфтваффе послужливо відчинив двері пасажирського салону і завмер по стойці струнко. Вартові у темно-синіх касках, змоклі під дощем, віддали честь, откинувши гвинтівки на витягнуту руку. Із автомобіля, що заскрипів ресорами, вийшов рейхсміністр Герінг і, важко ступаючи по мокрих мармурових східцях, піднявся по сходах. На нерухомому обличчі його був вираз глибокого роздуму. Всякий, поглянувши на нього, міг подумати, що наці номер два з головою поринув у турботи про справи Рейху. Насправді Герман Вільгельм обмірковував одне пікантне дільце, яке в разі удачі могло б подарувати йому портфель міністра оборони. Днями до нього завітав фельдмаршал Бломберг. Міністр оборони, старий удівець, опинився на кукані у привеселій дівиці Еріки Грюн. Хоч від останньої любові фельдмаршал просив у нього поради, як у міністра внутрішніх справ, чи можна йому, не зваживши родової честі і не заплямувавши свого мундира, одружитися із простолюдинкою. Втім, справа була не в родословній фройлен Еріки. Герінг заздалегідь підготувався до зустрічі, уважно вивчивши досьє нареченої. Еріка Грюн була зафіксована у поліційних участках семи німецьких міст як дівиця певної професії. Герінг був нежадібний до жінок і досить вірний своїй Еммі. Проте, дивлячись на фото Еріки, зрозумів літнього фельдмаршала. Ця жриця кохання могла розворушити і дряхлішого старигана. Еріка була така гарна, що її охоче фотографували ділки, що робили гешефти на порнографічних листівках. У досьє їх був цілий набір. Герман Вільгельм вибрав кілька найпристойніших, які б ризикнула опублікувати за винагороду яка-небудь французька бульварна газетка. Я влаштую страшенний скандал. Бідолаху Бломберга може вхопити грець. Ну, та йдіть-ко з ним. На одного осла у Фатерлянді буде менше. Коли до нього завітав Бломберг, Герінг дуже люб'язно зустрів міністра. Всадовив у зручне крісло, запропонував чарку Наполеона, пригостив гаваною. Внутрішньо Герінг радісно потирав руки. Тепер би старий цап не всидить у міністерському кріслі. Оближте, фельдмаршале,
заспокоював він Бломберга. Особисто я не бачу нічого такого в вашому шлюбі, щоб могло викликати осуд. Головне у подружньому житті – це взаємна любов. А коли ви кохаєте одне одного, то заради цього святого почуття можна пробачити нареченій помилки ранньої юності. Адже Еріка така молода і недосвідчена. Ви, фельдмаршале, до неї знали багато жінок. То хіба не можна фройлін Еріці простити якогось мерзотника-спокусника, що закрутив бідній дівчині голову та покинув? Бідолаха ладна була зненавидіти всіх чоловіків, але зустріла вас. На обличчі Герінга був вираз співчуття до бідної дівчини, що трохи оступилася, і побажання безхмарного щастя на всі фельдмаршальські роки, що лишились. Герінг знав, що брехати він уміє непогано, проте так натхненно він брехав нечасто. Він у думках аплодував собі за чудове це дійство. Сам Ганс Альберс міг би позаздрити його акторському талантові. Примітка. Популярний у ті часи актор. Фельдмаршал задоволено посміхався, вихиляючи другу чарку коньяку. Поране глибокими зморшками обличчя його розчервонілось. Міністр внутрішніх справ усував на його шляху останні перешкоди до шлюбу. Розвіяв гіркі сумніви, що мучили його у безсонні ночі. «Даруйте мені, фельдмаршале», – лив Герінг бальзам на закохане серце Бломберга. «Але я гадаю, вас не повинна бентежити якась вада у нареченої. Та й хіба можна взагалі називати це вадою? Треба бути дурним, наполягаючи подати вино у закоркованій плясці, коли вона стоїть перед тобою вже розлита в келихи. Дякую, дякую вам, рейхсміністре. Ви остаточно переконали мене і звільнили від тягаря сумнівів. Сподіваюся, що наша чоловіча розмова не вийде за стіни цього кабінету. Що ви, фельдмаршале? Хіба треба про це нагадувати? На обличчі Герінга з'явився вираз ображеної гідності. Фельдмаршалові стало незручно за свою нетактовність. Пробачте, рейхсміністре, але справа вельми делікатна. Втім, досить про це. Сподіваюсь, ви не відмовите нам із нареченою і побуваєте на нашому весіллі. Звичайно, звичайно, вважатиму за честь для себе. Зараз їду до фюрера. Попрошу благословити наш шлюб. Усе. Кінець тобі, старий йолопе. Дунов Герінг, розсипаючись у люб'язностях і проводжаючи фельдмаршала до порога кабінету. Сьогодні Герінг довідався, що Гітлер хоче б прийняв запрошення Бломберга на його весілля. До завершення операції, яка мала усунути військового міністра, лишалося близько 2 тижнів. А сьогодні треба було звінятись іншими справами. Штабні офіцери і писарі, що зустрічалися йому, завмирали, як вирізблені із каменю, щільно притискаючись спинами до облицьованих дубом панелей. Однак рейхсміністр, високо несучи голову, здавалось, не помічав нерухомих людей, що затамували подих у поштивому трепеті. В кабінеті Герінг з допомогою ад'ютанта зняв світлий плащ без знаків розрізнення і генеральський кашкет на високій тулії, якого угніздився косий люфтваффівський орел, ледве помітним жестом руки відпустив ад'ютанта і зупинився біля дзеркала, перед яким довгенько простоював, чи то милуючись новим мундиром, чи то репетируючи публічний виступ. Ретельно пригладив волосся. Обличчям своїм залишився задоволений, свіже, без зморщок і мішків під очима. Про 42-річний вік свідчили хіба що тільки залисини, що побільшували лоб. Обличчя трохи повнувате, але повнота не впадає в.
воїна німця. Вади починалися нижче грудей. Усі хитромудрощі найкращих берлінських кравців були марні. Так і не вдалося приховати запливу талію, випнутий живіт і товстезний зад, туго обтягнутий штанями із генеральськими лампасами. Невдоволено мукнув. Череп висить, як у фрау на сьомому місяці. От падлюки, як зіпсували костюм, подумав він несхвально про кравців, перекладаючи на них провину за брак елегантності. Герінг звик до своєї огрядності і не вважав її потворною. Прізвисько «Товстий Герман» сприймав болісно. «Сидячий спосіб життя, надмірне харчування», – передражнив Герінг лікарів. «Чи багато встигне зробити, якщо ходитиме пішки, а не їздитиме на машині?» Рейхсміністр нахмурився і помасажував тугий живіт, який з кожним роком ставав все об'ємнішим. «А дієта? Харчуватись травичкою? Ні, це не для нього. Хай фюрер ублажає себе вегетаріанською кухнею. Він Герман Вільгельм хижак і потребує м'ясних страв». Герінг усміхнувся, згадавши приказку «краще велике черево, ніж маленький туберкульоз». Погляд його затримався на фотографії, зробленій у Мюнхені, коли він тільки-но познайомився із фюрером. «Чи давно я був голодний, худий і пруткий, мов гепард?» розмірковував Герінг біля дзеркала. «Скільки кілометрів мені доводилося пробігати від шинку до шинку, постачаючи кокаїн своїм клієнтам?» Таксист Мільх тоді не був такий поступливий, як тепер, коли перебуває у високих генеральських чинах. Не так уже часто він возив мене з Удетом у заміський ресторанчик, власником якого був його колишній механік. У ті важкі часи він добряче виручав безплатними обідами. Герінг не любив згадувати про ті часи. Приємнішими були думки про події кінця 20-х років. Як добре обернулася доля. Хто б міг подумати, що я, який тяжко страждав від рани, завданої мені під час походу до Фетхернхалля, який змушений був утікати від арешту за кордон, через 4 роки вернусь до Німеччини на білому коні. Примітка. Фельдхернхалле. Будинок, споруджений на честь перемог німецької зброї. Повний путч 1923 року у Мюнхені почався із походу фашистів до Фельдхернхалле. Вернусь не як блудний син із біблійної притчі, а як відомий функціонер партії. Як людина, конче потрібна Гітлеру для зв'язків із рурськими магнатами. Герінг одійшов від дзеркала і подивився на перспективу берлінських вулиць, завуальовану дощем. По них брели маленькі постаті людей, що ховалися під парасольками. Герман Вільгельм любив у таку погоду посидіти біля вікна у приміщенні. Так добре думалось під шум дощових крапель, що барабанили в шибки. Йому було наплювати на мокрих пішоходів із посинілими обличчями, яких він змусив купувати замість вершкового масла круппівські гармати. Германом Вільгельмом володіли думки, що стосувалися тільки його персони. Зараз його марнославство багато в чому було задоволене. Він здобув стільки всіляких посад, чинів, що виконувати їх міг тільки маючи численних помічників. Примітка. Герінг займав пости міністра авіації, президента Рейхстагу, прем'єр-міністра Прусії, міністра внутрішніх справ, уповноваженого по 4-річному плану імперського єгеря Німеччини і так далі. Однак посада військового міністра
ще більше сконцентрувала б державну владу в його руках, розумів не лише він. Гедінг відійшов від вікна і сів у шкіряне крісло, на спинці якого було шовком вишито прусського орла. «Ну, а коли фюрер не дасть мені портфель міністра оборони», продовжував обмірковувати Гедінг справу Бломберга, «то зневірюватись не буду. Тоді я Люфтваффе перетворю в наймогутніший, найсучасніший вид збройних сил, не підпорядкований сухопутним силам». На нараді у рейхсканцлера він якось сказав: «Усе, що літає, все моє». Гітлер не заперечував проти цього. Тоді він підпорядкував собі всю зенітну артилерію, обґрунтувавши це тим, що під рукою в нього мають бути всі засоби ППО, якщо на Люфтваффе покладено завдання протиповітряної оборони Німеччини. Імперський міністр авіації присунув до себе перекидний календар. Сьогодні він збирався зустрітись зі своїми заступниками, щоб обговорити питання формування авіаційних частин і частин зенітної артилерії. Гедінг натиснув кнопку дзвінка, і відразу на дверях виросла підтягнута постать ад'ютанта. «Слухаю, екселенс. Запросіть Бернде до мене Мільха і Удета». Заява про створення Люфтваффе, яку він зробив, справила сильне враження на уряди європейських країн. Однак насправді все було не так гладко, як це виклав він. Льотних кадрів не вистачало. Матчастина, що надходила на озброєння, була далека від вимог, які до неї ставились. Та й чисельний склад бойових літаків він завищив мало не вдвічі. Але повідомлення Гедінга про те, що в складі Люфтваффе на цей час налічується 1000 бойових літаків і 20 тисяч військовослужбовців, було для урядів країн Антанти неприємною звісткою. Німеччина знову не була повітряної могутності, із якою доводилося рахуватися. Переглянувши документи, у яких містилися звіти про темпи випуску авіапродукції, Гедінг відчув, що його охоплює те незбагненне адміністративне свербіння, яке, звичайно, передувало шаленому спалахові енергії, що запалювала і інших. Ці спалахи були короткочасні. Добу чи дві, коли він навіть не спав. Потім наставали тривалі періоди лінощів і апатії, коли рейхсміністр значно більше часу віддавав полюванню, ніж виконанню своїх численних обов'язків. Тому багато хто вважав, що з Герінгом працювати легко. Вибухнувши, мов, протуберанець, він давав поштовх у той бік, у який мала бути спрямована їхня діяльність, і одразу ж згасав, ні в що не втручаючись і не заважаючи працювати підлеглим. Закінчивши перегляд документів, Герінг зиркнув на годинник. До початку наради лишалося чверть години. «Треба подумати, який мундир мені надіти». Рейхсміністр намагався завжди чимось вирізнитися із натовпу, бодай кроєм і кольором мундира, за що й дістав прізвисько «Павич Третього Рейху». Прізвисько було, як кажуть, усамісіньке око, але вимовити його в голос наважився б мало хто. Розділ 4. У числі 20 тисяч військовослужбовців Люфтваффе, про яких заявив світові Гедінг, був і Карл фон Ріттен, що став лейтенантом військово-повітряних сил. Закінчення програми літньої підготовки на літаку Хейнкель-51 і одержання дипломів льотчиків-винищувачів він і його товариші по службі вирішили гідно відзначити на Віттенберг-плац. У великому залі поставили столи, сервіровані на 60 персон. Шурхотіли накрохмалені скатертини, виблискував кришталь, м'яко сяяло старовинне фамільне срібло баронів фон Ріттенів і скрилось у...
і льотчик-інструктор капітан Тео Рейнгард. Карл з хвилюванням потиснув невелику, але сильну руку Удита. Ця людина була його кумиром. Декілька років тому, коли Удит ще не був такий знаменитий, йому доводилося заробляти на життя, виписуючи у небі рекламу кольоровими димами або організовуючи виступи перед публікою. На один такий виступ Карл випадково потрапив, повертаючись із купання на Мюгельзеє. Спочатку Удит виконав кілька фігур вищого пілотажу на спортивному біплані біля самої землі, а потім показав свій коронний номер. Розігнавшись до граничної швидкості, він підлетів до трибун на висоті 1,5 метра. Потім, ледь-ледь набравши висоту, увійшов у крутий віраж за 100 метрів від публіки, там, де на траві лежала хусточка. Гаком, укріпленим на площині, він зачепив цей клаптик тканини і полетів з ним з іподрому, викликавши шалений захват у глядачів. Подружжю Удитів услуговували Гуго фон Еккарт із Євою Марією. Гуго цінував прихильність Удита майже так високо, як і доброзичливість Германа Герінга. Уперто подейкували, що полковник, діставши призначення на посаду директора технічного управління Міністерства авіації, повинен незабаром стати генералом військово-повітряних сил. Карл і молоді льотчики оточили увагою свого колишнього інструктора Тео Рейнгарда. Поряд із Карлом сидів Ервін Штімерман, який приїхав із Дессау. Ервін понад рік працював там льотчиком-випробувачем у фірмі Гуго Юнкерса і був у числі тих небагатьох за столом, хто не носив мундира. Може, саме тому інші льотчики, що майже не знали Ервіна, поглядали на нього поблажливо. Ще б пак, адже на них виблискувала тільки нововпроваджена форма військово-повітряних сил. Погони, петлиці, орли і льотні значки все випромінювало сяйво, відбиваючись у келихах і кубках. Старий холостяк Тео Рейнгард після кількох чарок почав виявляти підвищену увагу до самітніх дам, які сиділи за столом. Незважаючи на різницю у чинах, Удит був із фронтовим товаришем Тео на дружній нозі. Полковник поважав і цінував його за хоробрість, незалежну вдачу, чудову техніку пілотування і собачу відданість авіації. «Вам пощастило, хлопці», – сказав у своєму тості Удит, «що ви вчилися літати у такого аса, як Тео. Я пропоную підняти келихи за здоров'я і щастя мого друга Рейнгарда». «Ох!» – в один голос гаркнули учні Тео і дружно вихилили келихи. Їхній інструктор трохи знітився від похвал Удита, почервонівши половиною обличчя. Потім, коли гості почали хмеліти, Тео і Карл під оплески присутніх випили на брудершафт. Молоді винищувачі заздрили Карлові, їм було ще далеко до надання офіцерського звання, поки вони не сміли й мріяти про панібратство із суворим капітаном. «Карле, хто ця особа, що сидить ліворуч баронеси Магди?» Тео показав очима на моложаву даму, яка після кількох келихів Рейнвейна і тоста Удита почала поглядати у його сторону. «А, ця...» відповів із легкою зневагою Карл. «Це фрау Ельза От, полковниця у відставці. Не говори загадками», – зупинив його Тео. «Фрау Ельза, судячи із її усмішки, охоче прийме твої залицяння. Вона дуже самотня, бо гульливий чоловік віддає перевагу над нею першій ліпшій дівці». «Скільки років фрау Ельзі?» Тео був заінтригований. «Стара. Їй за 30». «О, Карле, Карле, ти судиш про жіночий вік із безжалісністю 20-річного юнака? Поживеш із моє, тоді зрозумієш, що 35 ще не старість.
35. Це ж майже стільки, скільки моїй матері. Ти що, небудь чув про бальзаківський вік? Хоча, звідки тобі знати про Бальзака? Справді, я нічого не знаю про нього. Утішся, мій юний друже, усміхнувся Тео половиною обличчя, поверненого до Карла. Зате ти, напевне, простудіював раз 5 Майн Кампф. А Біблія націонал-соціалізму тепер котирується набагато вище, ніж людська комедія. Ервін Штімерман, який чув їхню розмову, здивовано подивився на капітана Рейнарда. У тоні льотчика чулись гіркота й глузливість. «Відрекомендуй мене, будь ласка, фрау От», – сказав Тео, помовчавши. «Якщо даму не відштовхне моя фізіономія, я охоче скрашу її самотність. Із задоволенням, Тео, не думаю, щоб рубці твого поранення перешкодили знайомству. Гадаю, що фрау Ельза не марнуватиме час і враз наставить роги своєму блудному Ріхардові. Запроси її у мій кабінет». Карл не помилився у своєму прогнозі. Через півгодини після знайомства Тео і фрау Ельза зникли на англійський манір, не попрощавшись із господарями. «Послухай, Карле», – звернувся Ервін до приятеля, – «давай вип'ємо з тобою». Карл підняв важкий кубок карбованого срібла, що послужив не одному поколінню баронів фон Ріттенів. «За наше льотне щастя, Ервіне!» «Спасибі, Карле! Щасливих польотів!» Приятелі випили. «Ти знаєш, Карле, я не хотів передчасно тобі говорити, але, напевно, ми тепер довго не побачимося». «Чому?» «Мені запропонували виїхати у тривале закордонне відрядження». «Куди, Ервіне?» «Тільки по секрету. Японська фірма Mitsubishi закупила у нас кілька U-86 і ліцензію на їх будування. Я їду як льотчик-випробувач. Ще їдуть кілька інженерів. Ми повинні допомогти їм налагодити виробництво. Правда, щодо мене питання остаточно не розв'язане. Є сумніви, кажуть, молодий, але у мене є козирі. Великий наліт на U-86 і знання мови. Адже там доведеться навчати польотам японських пілотів. Як бачиш, виходить недаремно, я протирав штани в університеті. Відмовся. Набіса вони тобі потрібні, ці шутошкірі арійці. Переходь у військову авіацію. Зараз тільки кар'єру робити. Льотні кадри до зарізу потрібні. Ні, Карла, ні. Моя мрія – побувати в країні сходу сонця. Вважатиму за щастя поїхати туди, доки не женатий і не обтяжений сім'єю. Останні гості роз'їхалися о 1 годині ночі. Над міськими кварталами завис повний місяць. Подружжя Удит захотіли пройтися пішки. Гуго пішов проводжати їх. А Карл одразу ліг спати. Йому та іншим випускникам завтра належало відбути на аеродром Темплін в авіагрупу капітана Келленберга. Карл придбав маловітражний автомобіль «Опель», завдяки чому міг частенько бувати в Берліні, навідуючи знайомих і підтримуючи близьку дружбу з Гуго. Майор Гуго фон Еккарт тепер служив у штабі 1-го повітряного флоту, сформованого в Берліні. Йому пророкували велику кар'єру. Справи у Карла теж були непогані. Офіцерський чин і командні навички, набуті у піхоті, вирізняли його із середовища однолітків. Карл знав, що унтерофіцери Руді Шмідт, Ганс Хенске майже не поступаються перед ним у техніці пілотування, але те, що ведучим пари відразу призначили його, лейтенанта фон Ріттена, нікого не здивувало. Восени авіагрупа Келленберга одержала нові модернізовані винищувачі біплани Х-51, на яких замість моторів повітря
і дала Бісінської війни. От куди поїхати повоювати на нових літаках, мріяв Руді Шмідт. І союзникам допомогли б, і офіцерські звання одержали б. Можна подумати, що Беніто Муссоліні без тебе не впореться із чорношкірами, під'юджував приятеля Ганс Хенске. Руді заводився з півоберта. Гадаєш, нам не потрібен бойовий досвід? Не варто віднімати лаври у нащадків римлян, зупиняв готову спалахнути суперечку Карл. Італійська нація повинна набратись величі без нашої допомоги. Пам'ятаєте слова, сказані Дуче, щоб звеличити націю, її треба послати в бій хоча б з тусаном під зад, що я й роблю. По літаках пролунала команда Келленберга. Він підняв ракетницю і пальнув угору зеленою ракетою сигнал початку польотів. За півгодини, повернувшись із завдання, Карл захоплювався новою машиною. Чудовий апарат, чудовий, вільно дає 50 кілометрів. А як на ньому легко крутити фігури? На фюзеляжі літака був зображений герб фон Ріттенів. Тевтонський щит, поділений на два поля. В центрі золотий візант, монета, якою прикрашали щити хрестоносці, що побували в Палестині. На верхньому лазуровому полі золота баронська корона, а на нижньому червоному чорна собача голова із вищиреною пащею і девіз латинню «Вірний, як пес». З легкої руки Келленберга до Карла приклеїлось прізвисько, що мало безпосередній зв'язок із зображенням на гербі. Одного разу Карл спізнився до початку польотів. А де фон Ріттен? Помітив його відсутність Келленберг. Знову цей гончий пес полює в Берліні. Коли Карлові передали слова командира, він не образився, а охоче прийняв це прізвисько. Ну, Зігфріде, як самопочуття? Усміхнувся Гуго, поплескуючи Карла по спині. Родичі не бачилися понад 3 місяці. У березні 36-го року авіагрупу Келленберга перебазували на західний кордон Рейху у Візбаден. Повернулася вона звідти тільки в червні. Чудово, усміхався Карл. У Рейнській області не вдалося повоювати. Сподіваюсь, тепер в Іспанії повоюємо. Тихо, тихо, зупинив його Гуго, приклавши палець до уст. Ти що? Ну хіба можна про це вголос? Окупація демілітаризованої Рейнської області відбулася на диво мирно, без єдиного пострілу. Даремно тільки ми геморої висиджували в кабінах на готовність, жалівся Карл. Незабаром після повернення авіагрупи Келленберга у Темплін в Іспанії спалахнула громадянська війна. Заколотний генерал Франко звернувся по допомогу до фюрера і Дуче. Ті обіцяли зробити все можливе, доки західноєвропейські політики базікали про невтручання в іспанські справи. Генерал Шперле формував авіацію експедиційного з'єднання «Легіон Кондор» для участі у бойових діях на боці заколотників. Незважаючи на дуже сувору секретність трьох німецьких льотчиків, що проговорились дружинам про відправку до Іспанії, було розстріляно, деякі чутки доходили і до Карла. Він знав, що півсотні транспортників Ю-52 включились у бойову роботу, перекидаючи марокканців з Африки до Іспанії. З тубільними солдатами не церемонились. Їх заганяли в літак по 40 чоловік зі зброєю. Після перельоту очманілих від незвичного способу перевозки марокканців одразу ж відправляли на передову. Франко зі сльозами радості дякував фюрерові за допомогу. За короткий строк заколотникам перекинули повітрям підкріплені близько 2 дивізій. Без німецької та італійської допомоги республіканці давно б викинули Франко з Іспанії. «Гуго, ти повинен допомогти мені потрапити туди», – умовляв Карл родича. «Я дуже хочу відзначитись, повоювати із червоними. Боюсь, що при всьому бажанні не зможу нічого зробити. Шперле
бере найдосвідченіших льотчиків, віддає перевагу тим, хто вже понюхав пороху. Туди їдемо я, Кевенберг, Теорейна. Постараюсь внести тебе у списки кандидатів. Карл розумів, що він щеня порівняно із цими пілотами, але йому так хотілося відчути захват бою. Гуго, любий, прошу тебе, прошу, мені хочеться бути разом з вами. Карл Хене, ми їдемо не на пікнік. Звідти не всі повернуться. Там триває справжня війна. Якщо ми допомагаємо Франко, то на допомогу республіканцям з усього світу з'їжджаються червоні. Росія їм почала постачати зброю, добровольців. Ти розумієш, яка там заварюється каша? Розумію. І дуже хочу туди. Іспанія буде великим полігоном, де ми перевіримо свою техніку і вміння воювати з майбутніми ворогами. Шперле особисто добирає туди кожного льотчика. Вирішальне слово належить йому. І тут я нічого не зможу змінити. Через кілька днів усі модернізовані Х-51 було передано до легіону «Кондор». Льотному складові авіагрупи обіцяли невдовзі постачити новітні месершмітти, а поки що для тренування їх посадили на пошарпані Ардо-68. Карл увічливо постукав у двері кабінету. Він відчував, що від хвилювання у нього час від часу тремтять пальці рук. Зараз мала вирішитись доля поїздки до Іспанії. «Увійдіть!» – запросив владний голос. Перше, що Карлові впало в очі з порогу кабінету, це величезна купа м'яса, запакована в генеральський мундир. Червоне квадратне обличчя вищого лоба витягувалося у конус, коротка шия сиділа на широченних плечах. А те місце, де звичайно в людей буває талія, охоплював широченний ремінь, застебнутий на першу дірку. У порівнянні з ним Герінг має вигляд елегантного красення. Промайнула жартівлива думка, хоч момент був серйозний. Карл бачив Шперле вперше і не знав, що в нього така несимпатична зовнішність. Командир легіону «Кондор» підвів на Карла поросячі очиці із білявими віями і уважно оглянув з голови до ніг. На обличчі генерала Шперле не було ні інтересу, ні бажання розмовляти з лейтенантом. Кутики його великого рота дугами опустилися вниз. Нижня губа бредливо випнулася. У найтупішого фельдфебеля із Дрезденської школи на фізіономії проглядає більше інтелекту, думав Карл, виструнчившись перед цим Гаргантюа. Але зовнішність буває обманлива. У цій людині із зовнішністю і манерами м'ясника приховувалися безжалісний, хитрий розум, неабияка сміливість і блискучі організаторські здібності. Гітлер знав, кого послати на поміч Франко. «Сідайте, лейтенанте», – запросив Шперле, порушивши мовчанку, що затяглась. Карл обережно сів у крісло, що стояло посеред кабінету. Він сидів в півоберта до Шперле і до приставних столиків, за якими розмістилися ще кілька офіцерів та цивільних. Карл внутрішньо відчув, що на ньому сфокусувались погляди всіх присутніх. Кинувши погляд у бік приставних столиків, він побачив генерала Фалькмана, заступника Шперле, полковника Лотера фон Ріхтгофена, начальника штабу легіону, майора Гуго фон Еккарта, капітана Келленберга, та ще якихось офіцерів і цивільних, одного із яких виблискував золотий партійний значок. «Що ви скажете, фон Ріттен, коли ми запропонуємо вам вирушити до Іспанії воювати з комуністами?»
«Ви член нашої партії?» За нього відповів Гуго фон Еккарт. «Екселенце, це льотчик, про якого я вам казав. Він кандидат у члени НСДАП. Його рекомендують Бальдур фон Ширах і я». «Он як?» «Келленберг. Це льотна книжка лейтенанта». Той узяв зі свого столу одну із книжок і поклав перед генералом Шперле. «Дозвольте, екселенце, мені два слова», – попросив оберштурмбанфюрер СС, що сидів поряд із Гуго. «Так-так, оберштурмфюрер, попередьте лейтенанта про секретність нашої розмови». Поки Шперле гортав льотну книжку, Карл вислухав од есесівця попередження. «Все, що тут відбувається – державна таємниця». Потім Шперле поставив ще кілька запитань і відпустив Карла. «Готуйтесь, лейтенанте, до поїздки». Розділ п'ятий. Андрій прокинувся на світанку. Глянув на будильник. У запасі ще було досить часу, щоб поспати годин зо дві. Але він вирішив перший день служби у новій частині почати раніше. Узявши рушник і туалетні речі, він тихенько, щоб не потурбувати сусідів, вийшов на вулицю. Гарнізон ще спав. Тільки на розі кілька жінок продавали молоко. Поминувши цегляні триповерхові будинки начскладу, які розташувалися в тополиному гаю, він спустився крутим берегом до річки. Над лугом і водою стелились пасма туману. Андрій мерзлякувато пересмикнув плечима. У футбольці було прохолодно. І відразу розхотілося купатись. Він пробіг стежкою вздовж берега і знайшов зручне місце для купання. Вода в річці ще не встигла прогрітись після зими. Для купального сезону було явно ранувато. Але Андрій, пересиливши себе, пірнув у пронизливу, холодну глибочинь і кілька хвилин збурював воду кролем. Додому вернувся бадьорий, в хорошому настрої. Близько восьмої, як обіцяв, зайшов вихрів. По дорозі в їдальню, відповідаючи на численні запитання Андрія, вводив його в курс справ, подій. Андрію впав у вічі з розп'ядок. На столиках, які обслуговували чепурні подавальниці в однакових форманих сукнях, стояли квіти. В авіашколі, де харчувалося багато людей з постійного і змінного складу, такого не було. Андрій відчував на собі погляди льотчиків, які снідали за сусідніми столиками, і зрідка сам позирав на всібіч із надією побачити знайоме обличчя. Увагу Андрія привернули два командири, які сиділи за три столи від них. В одного на френчі виблискував рубіновою емаллю орден Червоної Зірки. Обличчя владне, неквапливі рухи упевненої в собі людини. Він мовчки слухав кремезного бритоголового чоловіка з кошлатими чорними бровами, який сидів поряд. «Хто за тим столиком?» Андрій показав очима на командирів, які зацікавили його. «О той вищий, командир бригади Ніколаєв», відповів Віхрів. «А от з бритою головою то полковий комісар Нестеренко. Комбриг літає як бог, але крутий і дуже відданий дисципліні. Раджу, якщо в чомусь схибите, краще не потрапляти йому на очі. Комісар у нас з кавалеристів. Літати навчився тільки на У-2, але зате людина правильна і доступна. До нього всі охоче йдуть зі своїми турботами. Він вас неодмінно запросить для бесіди». Андрій не приховував свого подиву. Комбриг був молодий, років 30 з чимось, та й комісарові ще не було 40. Андрій уявляв своїх майбутніх начальників людьми солідними і чомусь з такими ж
широкими бородами, які він бачив на портретах Гамарника або Отто Юлійовича Шмідта. Примітка. Гамарник Ян, армійський комісар першого рангу. На той час начальник політуправління Червоної армії. Шмідт Отто Юлійович, начальник наукової експедиції на Челюскіні. Один з перших героїв Радянського Союзу. Після сніданку перед строєм було оголошено наказ про призначення лейтенанта Рогачова командиром ланки винищувальної авіабригади. Його представили особовому складу. Так розпочалася його нова служба, мало схожа на ту звичну, що залишилася у Борисоглібській авіашколі. Андрій не тішився думкою про те, що свідоцтво про закінчення курсів командирів ланок не добре і дуже добре з теоретичних дисциплін, а також записи про те, що його допущено до тренувальних та інструкторських польотів на І-16 у Ті-4, зроблять його з перших днів повноправним командиром льотного підрозділу. Однак дійсність перевершила його найгірші побоювання. Він ніколи не думав, що шлях до кабіни бойового літака буде таким тернистим. Коли командир ескадрильї намітив Рогачову програму введення в стрій, він відчув себе банкрутом, який попав у боргову яму. Виявилось, що він повинен пройти лікарсько-льотну комісію, скласти заліки з усіх документів, що регламент правила льотної роботи, вивчити район польотів у радіусі 200 кілометрів від аеродрому базування, так, щоб по пам'яті намалювати всі площинні, лінійні орієнтири і населені пункти, скласти залік із правил відновлення втраченого орієнтування в прикордонному районі, заліки із знання конструкції матчастини літака, двигуна, озброєння та інструкції з техніки пілотування літака І-16 і ще багато-багато чого. Аж до парашутного стрибка зі старого доброго приятеля У-2. Складання всіх заліків та екзаменів ознаменувалося не дуже значною, але приємною подією. Начальник складу ВРП, відділ речового постачання, видав йому розкішний хромовий реглан, зимовий, хутряний, демісезонний і літній комбінезони, шоломи, унти, вовняну білизну, фетрові шкарпетки, окуляри метелики, багато іншого, аж до навігаційного спорядження, лінійок, вітроліку, планшета. Словом, за один раз він усе не міг забрати зі складу, і йому довелося відносити свою екіпіровку у два заходи. А з польотами Андрієві повезло більше. Комеск, злітавши із ним на УТ-4 для перевірки пілотажу, був задоволений. Коли на землі Андрій підійшов до нього, щоб вислухати зауваження, Комеск зняв шолом і, пригладжуючи рідке волосся, сказав: «Нормально, товаришу Рогачов. Дещо ти робиш не так, як я, але вченого вчити тільки псувати. Літати ти вмієш. Тому бери свій апарат», він показав на І-16 із хвостовим номером 4, «виконаєш два польоти по колу на відпрацювання точності приземлення і політ у зону на пілотаж». До липня місяця Андрій Рогачов цілком увійшов у стрій і почав водити на учбові завдання свою ланку. Трійку новеньких, які ще пахли заводською фарбою, літаків І-16, які замінили біплани І-15 БІС, що були на озброєнні бригади раніше. В Андрія був чудовий настрій. Сьогодні його радувало все. І вечір, який він провів у товаристві Марини, і почуття ніжної близькості, що виникло між ними. І завтра намічалися польоти в першу зміну, тому вони із Мариною пішли з танців ще до того, як військовий оркестр заграв прощальний вальс.
Андрієві дуже не хотілося розлучатись, але він пам'ятав про те, що завтра о 5 ранку він повинен бути на аеродромі. «Мені пора», – сказав він, поглянувши на свій призовий годинник із нагородним написом. Марина провела його до хвіртки. «До завтра?» «До завтра». Андрій пригорнув її до себе. В очах Марини відбувалося місячне сяйво. Андрій повертався додому через безлюдний сквер, насвистуючи веселу мелодію. Перед ним на доріжці сонячними зайчиками мерехтіли відблиски електричних ліхтарів, що пробивалися крізь густе листя дерев, які росли обабіч доріжки. Вийшовши на яскраво освітлену площу перед заводським клубом, він почув останнє, що транслювалось через місцевий радіовузол. Як передає агентство Рейтер, 17 липня в іспанському Марокко спалахнув контрреволюційний заколот дислокованих там частин іспанської армії та іноземного легіону. На чолі заколоту, спрямованого проти коаліційного уряду Республіканської Іспанії, став генерал Санхурхо. Андрій, поринувши в думки про Марину, поцілунки якої ще полум'яніли на його устах, не надав особливого значення цьому повідомленню. Іспанське Марокко було десь у чорта в зубах ще далі, ніж Абісінія, у якій тільки не закінчилась кривава італо-ефіопська війна. Хіба міг Андрій передбачити, що ця, на перший погляд, незначна подія може так круто повернути його долю? Він навіть заспівав: «Любовь нечаянно нагрянет, когда я совсем не ждешь, и каждый вечер сразу станет так удивительно хорош». Життя було прекрасне. Чудовий був сьогоднішній вечір, завтра на нього чекали цікаві польоти, а ввечері знову зустріч із Мариною. Чи ж до заколотних йому марокканців, або до тих покидьків, які змінили тюремну робу на уніформу солдатів іноземного легіону і ладні служити хоч дияволу, аби добре платили. Та через кілька днів, коли радіо повідомило, що генерал Санхурхо загинув в авіаційній катастрофі, а заколот, організований ним, розгоряється дедалі більше, Андрій задумався, до чого це може призвести і чим кінчитись. Замість покійного Санхурхо заколотників очолив генерал Франциско Франко, що прилетів до іспанського Марокко з Канарських островів літаком, який англійці надали цьому запеклому контрреволюціонерові. Франко почав діяти рішучіше, з інквізиторською жорстокістю розправлятися з республіканцями, не дбаючи про те, який резонанс це викличе в інших державах. Не пощадив він і колишніх своїх друзів, вірних республіці генералів та офіцерів, серед яких були і його родичі. Він став тією людиною, у яку повірили керівники фашистських держав і реакційні кола в Англії, Сполучених Штатах Америки та Франції. Йому звідусіль надавали економічну і військову допомогу з Німеччини, Італії, Португалії, не тільки сучасною бойовою технікою, а й інтервенціоністськими з'єднаннями добре підготовлених військових контингентів. Андрій з болем у серці стежив за героїчною боротьбою республіканців з фашистами. Прогресивні люди всього світу почали збирання коштів у фонд допомоги республіці. З великими труднощами здійснювалась закупівля зброї, а тисячі добровольців-інтернаціоналістів вирушили до Іспанії, щоб захистити її від коричневої чуми. Серед них були угорець Мати Залка і американець Ернест Хемінгуей, німець Ганс Беймлер і поляк Сверчевський. До Радянського Союзу з Іспанії почали приходити пароплави з дітьми, які втратили батьків. У Андрія стискалось серце, коли він дивився кінохроніку про звірства фашистів в Іспанії. І він все частіше замислювався,
про своє у цій боротьбі. Уранці огидно завила сирена, встановлена на даху сусіднього будинку. Тривога. Збагнув Рогачов і, відкинувши ковдру, вмить скочив з ліжка. В прямокутнику відчиненого вікна ледве займався сірий світанок. Андрій швидко взувся, надів комбінезон, підперезався портупеєю. Тривожний чемодан, заповнений найнеобхіднішим, завжди стояв біля порога. Андрій схопив його і кинувся до місця збору. За кілька хвилин переповнений автобус привіз льотчиків на стоянку літаків. Механіки і мотористи, що прибігли сюди з казарми, розташованої поблизу аеродрому, вже встигли розчохлити літаки і готували їх до виліту. Командир ескадрильї вишикував льотчиків, пройшовся вздовж шеренги, уважно оглядаючи кожного, зупинився посередині. На світанку 5 серпня сині, зосередивши свої війська вздовж державного кордону, прийшли в наступ. Заговорив він глухо і серйозно. Прикордонники і передові частини військ червоних стримують натиск синіх. До місця боїв підтягуються бронетанкові і стрілецькі з'єднання червоних. Авіація синіх діє групами 8-12 бомбардувальників під прикриттям винищувачів, завдаючи бомбових ударів по військах на полі бою, резервах, які підходять, по аеродромах і залізничних станціях. Комеск на хвилину відірвався від аркуша з бойовим розпорядженням. «Вам зрозуміла бойова обстановка?» «Зрозуміла», – за всіх відповів Рогачов. «Наша бригада», – підвищив голос Комеск, – «із 7.00 знищує ворожу авіацію в повітрі, діючи з положень баражування в повітрі і чергування на землі в першій готовності». Сховавши до планшета бойове розпорядження, Комеск поспішив на командний пункт. У першому виліті ланка Рогачова перехопила шістку літаків СБ з нафарбованими в поперек фюзеляжів чорними смугами. Бомбардувальники летіли вздовж залізниці, що йшла від Новоград-Волинського. Швидкість групи була близько 400 кілометрів, і якби винищувачі не мали перевищення, що давало можливість під час зниження розігнати ішачків до швидкості 500 кілометрів, вони навряд чи перехопили б групу на заданому рубежі. Атаку Рогачов провів зверху ззаду, одночасно всією ланкою. Тримаючи ведучого СБ у трубці прицілу, він спостерігав, як під час зближення виростають обриси цілі, на яку він наклав нитку прикриття. Уже можна було розрізнити, як стрілець СБ почав рухати стволом турельного кулемета, імітуючи ведення оборонного вогню. «Пора», – подумки сказав собі Рогачов, і, натиснувши на гашетки кулеметів, почав виводити літак з атаки. У другому виліті ланку Рогачова було направлено в зону бойових стрільб. Андрій здалеку помітив довгокривий літак, що виблискував у променях сонця, мов начищений срібтинник. Позаду СБ на довгому тросі тягнулась полотняна мішень циліндричної форми, яку в авіації називали чомусь конусом. Перестроївши введених у правий пеленг, Рогачов непомітно зблизився стіллю і зненацька атакував її знизу. Це було запорукою максимальної безпеки ланки в разі відстрілу конуса, але не гарантувало великої кількості попадань у мішень, оскільки стрільба велася загороджувальна і з винесенням запобіжної точки уперед конуса. «А тепер б'ємо по черзі», – вирішив він, подаючи знак введеним еволюціями літака. Повторна атака давала свободу маневру під